Україні оголошено штормове попередження на дорогах, крім півдня та сходу. Ожеледиться у західних та північних областях. Сильний вітер, хуртовини. На Чернігівщині та Київщині сильний сніг. Через негоду нині в Україні без світла 147 населених пунктів. Зі снігових заметів рятувальники витягли понад 260 машин. В Києві водіїв просять не сідати за кермо, а скористатися громадським транспортом. До 20 грудня можлива заборона на в'їзд до міста вантажівок. Вже зараз є скупчення фур на Житомирській та Одеській трасах. Про ситуацію на дорогах столиці. Петро Кузик. Ось так приречено і смиренно легковики та фури через снігові замети стоять на Житомирській трасі від села Шпитьки до столиці. З одеського напрямку заїхати до Києва можна, а ось у протилежному – від КП до Гливахи чималі затори. Київщина найбільше потерпіла. І буксир вже 3 години жду. За добу на Київщині рятувальники вже витягли майже 300 машин. Регулювати трафік вночі виїхав навіть міський голова Кличко. Стой вже, слышиш, блокируй всі колеса, зараз батареї під'їдуть, я вийду наверх. Що стоїмо? Аби не створювати заторів у місті, зробили графік в'їзду великогабаритного транспорту. На під'їздах до Києва перекинулося кілька фур, заблокувавши рух на трасі. Уже друга доба безсонна для комунальних служб. В першу чергу ми обслуговуємо магістральні дороги, де значна інтенсивність руху, і дороги з значним рухом громадського транспорту. Та якщо на асфальті сніг прибрали, то на тротуарах та автобусних зупинках людям доводиться брести по коліна. Хто молодший перестрибує, старші не стримують емоцій. З одної сторони йдуть, а з цієї не мають змоги перейти. Чекають. Ну, я не бачу, щоб комунальні служби працювали над цим. Ледь-ледь перепригнув цю калюжу. Вчора бачив, але сьогодні бачу, що важко це зробити. Вони все, весь сніг з дороги згорнули людям під ноги, виходить. І воно от більше розтало, і люди йдуть по воді. Ну, що це за діло? Геть мокре все. Ні в центрі, ні тут не було ніякої техніки. Ніхто нічого не прибирав. Просто ми плили по коліна. Привіт, Кличку! Комунальники впоратися не можуть. Все нарікають на невпинний снігопад. За одну добу у столиці випала півмісячна норма. Служби цілодобово в дорозі. Поки не намерзло, чистять і посипають. У роботі 450 машин. Техніка не витримує. Зламався? Так, 10 хвилин зараз поїде. Як поїде? Техніка буде працювати до середи, поки не стихне сніг. Цілодобово без зупинки. Зупинка тільки на заїзд для того, щоб чи заправитись пальним, чи додати запас солі. Гребти сніг лопатою сьогодні змушені всі, і навіть продавці магазинів та офісні працівники. Адже підприємці зобов'язані прибирати біля своїх приміщень. Інакше штраф – 1700 гривень. 100 юридичних осіб було оштрафовано на 1700 гривень через несвоєчасне очищення території від снігу. Синоптики прогнозують, рясні снігопади триватимуть ще кілька днів. У Києві водіїв просять не сідати за кермо, а скористатися громадським транспортом. У екстрених випадках викликати поліцію та телефонувати на гарячу лінію 1551. Петро Кузик, Сергій Семенченко. Факти ICTV.